Тимбілдингу полі. Гомельські слідчі допомогли в оборці бульби сільгаспродприємству у Варовичі «Еліт» Будакашалівського району. Більше як 80 супрацовників слідчого комітету у свій вихідний день вийшли на палетки. З удільниками працівного десанту зустрілися наші кореспонденти. Сьогодні гомельські слідчі вирішили відзначити своє професійне свято і чергову годовину створення слідчого комітету нестандартним чином. Спортивне мероприємство замінили працівним. Перспектива змінити на день роддіяльності і відправитися на польові роботи зацікавилися багаті. Навіть місця усім жадаючим не хапило. Желающих поехать и оказать помощь оказалось значительно больше. Просто ведя переговоры с сельскохозяйственным предприятием о возможности оказания помощи, определения, значит, фронта, объема работ, значит, селяне просто сказали, что больше не нужно, мы не сможем предоставить вам, значит, такой объем работы. Селяне ожидания следующих попрацевать подтримали и с радостью пошли на сустрач. В осенью у поля працы хапая и любая допомога витается. Фронт работ для следующих – сбор и переборка бульбы. Следственный комитет обратился к нам с таким письмом, что вот готовы помочь поддержать наше хозяйство. И мы решили организовать вот такой как бы субботник, трудовой десант для них. Вот. И, в принципе, работа сейчас протекает хорошо, ребята работают, все довольны. До новой працы гомельские следчие подошли с належной старанностью, час не марновали, и прицеп трактора хутко заполнялся бульбой. Смена деятельности всегда полезна. Данная акция помогает нам отвлечься от повседневной работы. Погода позволяет, хорошая, не жарко. Можна зібрати як можна більше картошки. Як узнагорода для усіх удільників слідчого працівного десанту 2019 – смачний обід. А так само невеликий концерт, який організував приймаючий бок. До речі, у планах Союзу слідчих зробити такі акції регулярними. Максим Савін, Євгенія Кухаронок, Андрій Іванов. Телерадіокомпанія «Гомель» з Будакашалівського району.